Вже 11 років на теренах України розвивається бразильське джиу-джитсу. Щодо Запоріжжя, то у нашому місті цей вид спорту культивують з 2000 року. Нині бойовому мистецтву навчають у 5 секціях. Спорт, який підходить всім, в будь-якому віці можна почати займатися. Є градація по віку, да, тобто взрослі хлопці борються з взрослими хлопцями, ті, хто молоді професіональні спортсмени, вони з молодими професіональними спортсменами, тому чоловік в будь-якому віці може прийти і почати спробувати. За 10 років розвитку бразильського джиу-джитсу у Запоріжжі наші спортсмени ставали чемпіонами та призерами національних та міжнародних змагань. Також цьогоріч в обласному центрі з'явився чемпіон Європи Костянтин Мурзін. В этом году впервые у нас появился чемпион Европы из Запорожья. Да, парень тренируется, ну, не во всех командах, бесконечно много проводит тренировок, очень самоотверженный. И мы рады, что он и к нам заходит. Мы тоже внесли свою лепту в это чемпионство. И это как хороший штрих к десятилетию. Юні спортсмени не відстають від дорослих атлетів та теж мають чим похвалитись. Наприклад, на нещодавньому відкритому чемпіонаті України, що відбувся у Києві, підопічні Олександра Карпенка завоювали 8 нагород різного ґатунку. На найвищу сходинку п'єдесталу пошани вдалося піднятись Максиму Кутюгову. У мене було 3 схватки, 2 з них були, ну, доволі не сильні. Фінал був складний, суперник був доволі опитний і сильний, але я так тренувався більше, зміг його побити. Уже лет 5-6 займаюся. Да, я вже кілька разів був чемпіоном України, побіждав на інших соревнованнях в Запорожжі, в Харкові, в Дніпрі. Доволі неплохо. А ось для колеги Максима Якова Великого це був дебют на національній арені. Перший виступ виявився доволі вдалим, адже хлопець повернувся із Києва зі срібною нагородою. Єдине, що підвело, це хвилювання, зізнається спортсмен. Я була в 12-13 років в весовій категорії 37-40 кг. Було тяжело зайняти перше місце, тому що остання схватка мені... Я забула, що можна було взяти штанину і потягнути його. Він був більш спокійний, він не так нервничав. Доволен тим, що я став більш смілим і більш самоуверенним. Ще одне срібло на чемпіонаті України завоював Платон Алфьоров. Перші 2 поєдинки були не надто складними для спортсмена. Втім, у боротьбі за золото він зіткнувся із більш сильним спортсменом. В фіналі попав сильний суперник із Білорусі. Вначале я вів по очкам. Но под конец попался на болевой прием, и чтобы не травмироваться, вынужден был сдаться. Многие дети очень талантливы в Украине, и все помогают друг другу расти тем, что конкуренция у нас на внутренней арене толкает ребят выступать на международных соревнованиях и там показывать действительно высокие результаты. Успішний виступ на чемпіонаті України відкрив для спортсменів нові можливості. Адже нині вони мають змогу взяти участь у чемпіонаті світу. Змагання відбудеться в Арабських Еміратах у місті Абу-Дабі, куди вирушать 4 вихованці Олександра Карпенка. До речі, вперше від Запоріжжя поїдуть спортсмени на світовий форум. Виграти чемпіонат світу для парня із Запоріжжя – це дуже серйозне таке спитання. І, звісно, багато вважають, що це невозможно. Но так как ребята тренируются, так как они горят этой идеей и хотят победить, я считаю, что даже если мы не выиграем золото, мы точно останемся победителями. Кира Овес, Олександр Гоц, ТВ5.